Програма фінансової підтримки стартувала 25 березня. Нададуть грошову допомогу вимушеним переселенцям окремих категорій – вразливих груп. Всі категорії громадян, які ми вже опрацювали – це одинокі, престарілі, сім'ї, які мають двоє, троє і більше дітей, це сім'ї, які виховують інвалідів, це якщо одинокі матері або батьки виховують дітей, або в сім'ї є інвалід. Це і ті люди, які є старше 65 років, тобто у всіх центрах соцзахисту і по ОТГ, і по староста там будуть працівники. Є в них розгалужена волонтерська мережа, які теж будуть цією програмою працювати у всіх центрах, де в нас є локації по області. Це більше 700 місць, які будуть опрацьовуватися для того, щоб пришвидшити. Соціальний захист на місцях буде накопичувати цю інформацію, швиденько передавати в комунальний заклад, обчислювальний центр у департаменті соціального захисту. Списки будуть надаватися на Укрпошту і для агенції ООН, і вони зможуть швиденько це все опрацьовувати. Особи, які належать до цих категорій, зможуть отримати фінансову допомогу у розмірі 2220 гривень. Програма розрахована на 45 тисяч осіб, тобто це близько 15 тисяч сімей. Наразі програма грошової підтримки вимушених переселенців розрахована на 3 місяці. Зареєструватися можна в Совиному гнізді з понеділка. Вони будуть працювати в спеціальній корпоративній системі, базі даних, реєстраційній базі УВКБ ООН. Вони будуть мати, це захищена база, по-перше, в першу чергу, вони будуть реєструвати тут. І дуже дякую департаменту соціального захисту, також там вже облаштовані робочі місця. І додатково це буде мобільна команда, котра буде їздити, як сказав мій колега, по місцям більш такого компактного розміщення внутрішньо переміщених осіб. Програма реалізована за співпраці Агентства ООН у справах біженців та органів місцевої влади.